Дуже подобається. Ми вже тут не перший раз. І були раніше, робили фото, і зараз вона так тут доречна. Ми все тільки дивувалися, куди ж він так гарно дивиться. Скульптура роззяви туриста в історичному центрі Кам'янця-Подільського приваблює туристів. З ним фотографуються, ним милуються і хвалять автора. Та мало хто знає, хто автор цієї скульптури. А це кам'янецький скульптор Сергій Кляпетура. Молодець, дякуємо йому дуже. Дуже така весела і піддає настрою. Так що велике йому дякуємо. Це мав бути образ роззяви, який прийшов і витріщився на шостому. Єдине, що він там не мав стояти в тому місці, де він зараз стоїть. Для рідного міста Сергій Кляпетура виготовив не одну скульптуру. Ну, ясно, що охота щось робити. Кожному охота прикрашати своє місто. Оцей пам'ятник генерал-губернатору Кам'янець-Подільської фортеці Яну Девіту будівничому міста так і залишився гіпсовою роботою, як і зо два десятки інших. Багато робіт не реалізованих. Чи були якісь конкурси отокоретовичів. І якось завжди не стає фінансування на такі речі. Я колись робив пам'ятник громаді міста, тобто є проєкт Небесній сотні, так само був проєкт засновника міста, так само, поки що не реалізовані ці речі. За цей рік Сергій Кляпетура брав участь у 7 пленерах та творчих змаганнях художників і скульпторів. Цього року багато поїздив десь по Європі, мав 7 пленерів. Це була Литва, Німеччина, Польща, Україні. Тепер повернувся з Тячева. У нас був такий невеликий пленер в Тячеві, в Кам'яні. От буквально там 2 тижні тому закінчився. Ну, так що я весь час щось там роблю, десь там. Переважно з деревом тепер. Це така професія, що немає меж досконалості. Треба весь час щось бачиш нове, щось, якийсь інший підхід до матеріалу, до тем, які пропонуються художникам. Це просто такий постійний процес, в якому ти перебуваєш і щось там робиш. Щось нове завжди. Художник мусить робити щось нове, тому що інакше нема художника. До творчих конкурсів у скульптора своє ставлення. Насправді художні твори не можна оцінити і сказати, це ліпший, це гірший, а це такий, а це такий. Думка буде суб'єктивна завжди, і кожна річ має право на життя. Цю моду завели організатори, бо їм треба шум. Я там виграв там щось, а я призер того, хоча це ж не спорт. Та деякими своїми перемогами на художніх конкурсах Сергій Кляпетура пишається. Ми в складі команди української мали 2 номінації на світовій першості снігової скульптури в Квебеку, в Грузії. В минулому році я там став якимось чемпіоном Польщі по різьбі бензопилою. В Литві там займав якісь місця. Це справи такі дуже суб'єктивні. А нову роботу, пам'ятник Роксолані, скульптор обіцяв показати, як тільки завершить творчі пошуки. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр.